шаришь. Когда шаришь про спорт. Що, чи може бути продовження? Є продовження, який сольний прохід передачам. Момент, Олені Содоль на місці. І момент, і шанс, який у Брукліні. 1-0, стає рахунок на їх користь. 10-та хвилина. Олексій Новиков забиває. Далі. І як у п'ятої, поміж них яке прокидання було, як чудово у цьому епізоді. Великі шанси, 2-0, друзі, стає рахунок, і знову ця парочка. 16-та хвилина, Олексій Штанько знову віддає гольову передачу, і Олексій Новиков забиває знову. Ідеально спрацьовано. Максим може пробити. Є непоганий удар, чи буде удар, є удар вище, воріт пробиває Максим Лютій. Гравці колоти у Брукін, Штанько, передача, момент, 3-0! І 15-й забіг. Там ото один чоловік. Який сольний прохід, невже це буде? Содоль удар, але ні, повз ворота. І гол. 0-4, друзі. 32-га хвилина. М'яч забиває Олександр Пшеничний. Це 50-й забиває. Пшеничний. І продовження. Ще один пас. Удар. 5-0, друзі. Стає рахунок, гол все ж таки забиває на 3-4 хвилині Олексій Штанько. 3 асисти у нього вже сьогодні є, зараз він це доповнює забитим м'ячем, а гольова передача Ігоря Воловйова. І продовження, яка передача, і ще момент, 6-0, стає рахунок, друзі. Дмитро Юрко забиває. І ще буде удар. 6-1, друзі. Гол забиває Кішман. Кінець розмочили Олеки. Знову як зараз в один дотик грають гравці Бруклін. Передача! Ой-ой-ой-ой-ой! Що ж це таке було? Рахунок стає 1-7. Олексій Штанько забиває на 37-й хвилині. Вже на 38-й хвилині, так. Штанько, можливо, передача заблокована. Так, все ж таки, мені залишається вже цей голків. Аватар, ось тут вже виходять вперед. Вони передача! 2-7. Кішман забиває 39-та хвилина. Удар по воротах. І все. Судель намагався пробити і знову тут він разом з Миколою Кішманом. Момент! Гол! 2-8. Сі! Як Кріштіану Роналду забиває Ігор Воловйов на 40-й хвилині. Залишається з нами.
шаришь. Когда шаришь про спорт.